перевага очевидна. І, власне, про заморожений конфлікт, коли ми говорили, хочеться зазначити, що за фактом ми знаходимося в ньому. Максимальна можливість замороження, вона приблизно зараз є. Це те, що залишається в статусі... Ну, припинити постріли, це... Ну, вибачте, от я вам наведу приклади заморожених конфліктів. Зараз нема замороженого конфлікту, тому що продовжуються військові дії в форматі війни малої інтенсивності. Де є заморожений конфлікт? Придністров'я, я знаю, але... і інший приклад Абхазія і після 2008 року Південна Осетія. Да. От там заморожені конфлікти, нема бойових дій. Навіть Нагорний Карабах не був прикладом замороженого конфлікту, ну ми це побачили, там війна відновилася. І тому не можна казати, що у нас заморожений конфлікт. Я до того, що спроби були заморозити його, не маю на увазі припинити постріли, було. Дивіться, припинення вогню режиму, аби діяв перемир'я, це... Перемир'я, так. Да. Спроби вийти на перемир'я були. Було, просто був Ігор, який говорив, що конфлікт треба, ну, що треба конфлікт заморозити. І я говорив про те, що як це розуміти? Ну, що це таке взагалі? Тому що, коли це ти говориш про заморожений конфлікт, це одне. А коли ти починаєш розуміти суть речей, треба... Ну... Дивіться, я поясню. От, до речі, я прихильник замороження конфлікту. Я це розглядаю як менше але зло. Але ми говоримо, в якому форматі це можливо, знову ж. Припинити стріляти, ми скільки формат разів формат неважливий. В будь-якому форматі, в будь-якому, неважливо, прямі перемовини з Росією, нормандський формат, трьохстороння контактна група, в будь-якому форматі нам доведеться ухвалювати принципове рішення з Росією. В будь-якому форматі. Іншого варіанту просто немає. Ключова сторона конфлікту – це Росія. В будь-якому форматі. Так от, про що йдеться? Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, в чому сенс? Це розв'язання конфлікту, безумовно. Конфліктні передумови, проблеми, вони залишаються. Але припиняються військові дії. Війна як така. Гаряча фаза війни. І це дає шанс. Умовний, примарний шанс на подальше примирення. Тому що нинішні Мінські угоди, в чому їх родова травма? Нібито підписали, нібито є формула миру. Але що насправді, що в реаліях? Неможливо реалізувати Мінські угоди, тому що їх тлумачення Росією і Україною прямо протилежне. Це формула шантажу, а не миру і з сторони Російської Федерації. Правильно. Пам'ятаєте, коли вони ще заявили, що це найбільша дипломатична перемога Російської Федерації? Да. Ну, то про що Сурков ми говоримо? Про це казав. Так, да, я да, ж про це кажу. Да. І в цьому сенсі припинення вогню – це певний шанс на мир в майбутньому. Це не гарантує мир, безумовно. Але для нас це, як казали свого часу, в 15-му році, коли підписували Мінські угоди, що це передишка. Але повної передишки не вийшло. Зараз, знов таки, це менше зло. Це припинення бойових дій, а далі можна з'ясувати. Ми готові жити з ними разом, я маю на увазі ОРДЛО, чи ні? Мають з'ясувати і вони, і ми. Пане чи Володимире, є шанс це почули, на політичне... Почули. Це да. Просто, ну, я розумію ваші аргументи на захист варіанту, якби він можливий, замороження отакого, ну, адекватного... Але знаєте, хто проти? От на сьогодні, на жаль... Щонайменше проти бойовики, які стріляють. Ні. Проти російська сторона. Вона не хоче припиняти бойові дії. А знаєте чому? Я чув цю відповідь. Я брав участь в різних дискусіях за кордоном з російськими експертами. Вони в кулуарах відверто кажуть. Нам це не вигідно припиняти бойові дії, тому що поки йдуть бойові дії, у вас нема шансу прийти до Європейського Союзу.